Сейчас вы увидите такую распаковку сумки хозяюшкой. Ну, приятно посмотреть, впечатление, девушка говорит искренне и радуется своим покупкам. Сьогодні четвер, розпаковку ждали? Знаю, що ні, бо сьогодні хліб не привозять. Но я була сьогодні в городі, купила макарони, купила фейрі, посуду мить, купила такі конфети, оці білочки. У нас магазин таких не привозять, і ми в городі рідко буваємо. Я купила великий кульок, щоб надовше хватило. Купила таке мило рідке, перець, дрощі, так, це ванілін і ванільний цукор, і перець, і ще, ось. Купила ще два пакети муки, бо вже стара закінчується, ось ось. І зараз ще. І два оселедці, все.